Робота над Кобзарем російською мовою, кажуть перекладачі, почалася якраз тоді, коли між Росією та Україною розпочався конфлікт, який вони з впевненістю називають війною. Але це їх не зупинило, а навпаки, змусило працювати ще більше. У цій ситуації подібний Кобзар стає не тільки явищем культурним, культурологічним, це дуже важливо, але я б сказав, він є також певною мірою і духовною зброєю. Адже впевнені літературознавці тепер пророчі слова Шевченка зрозуміють і на сході України, і в Росії, а завдяки перекладу казахською мовою ще й в Казахстані. Упорядковувала нам авторка Кайриніса Жумашева. Вона зібрала переклади казахською Шевченка, які були зроблені протягом багатьох років, але найкращі переклади. Окрім перекладів, в Кобзарі також живопис Шевченка, роботи, які він створив саме в Казахстані. Деякі зображення казахи побачать вперше. Розумієте, те, що Шевченко малював тоді степи казахських дітей, все, вони зібрані в цьому Кобзарі, ілюструє цей Кобзар і є теж своєрідним таким своїм відкриттям, крім шевченківської поезії, для казахів. Ще однією новинкою ювілейного року для Шевченка – це книжка-дослідження Ольги Меленчук. Авторка намагалася зібрати інформацію про пам'ятники Тарасу Шевченку в Чернівецькій області. Коли з'явилася ця книжка, їх було всього 30. Так, але зараз ми вже маємо більше число, отже це вже 33 пам'ятники. Це були як погруддя, так і гарні постаменти. Складний рік у відносинах між Росією та Україною наклав свій відбиток і на збірник літературознавчих статей про Шевченка та його твори Віктора Косяченка. Автор каже, ця ситуація не диктувала йому назву книги. Та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Вловлюєте завершення? Отче наш щоразу читаєте? Там і злії, і лукаві. Кожного разу ми згадуємо, хто ці злі лукаві. Ми дуже повинні знати. Дуже відповідальний час ми живемо. Тому найбільше завдання своєї книги, каже автор, це змусити читачів перестати бути байдужими та знайти своє місце в світі, як Шевченко. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.